подарована радість. Осінній золотистий день у променях сонця купався. По вулиці підстрибував Андрійко. Весело хлопчина стрибає і ногами листя розкидає. В голубих його очах веселка блищить, а на обличчі усмішка майорить. Хлопчик радісно по стежині стрибає, додому зі школи він поспішає. Андрійко в кишені щось міцно стискає і довкола усе розглядає. На хвилю він призупинив свій рух, бо перед очима Андрійка хлопчик промайнув. Сумний, насуплений, похмурий, з головою опущеною додолу, ніби в хлопчика радості ні грама немає. Блідненький, маленький, щічки надуті. Андрійко це просто так не залишив. Хлопчика наздогнав і питання йому задав. «Стій, малечо, ти куди?» «Я додому йду, а ти хто такий?» «Я Андрійко, йду зі школи, радію я життю і цьому осінньому дню. А ти чому такий сумний, невеселий і нудний?» «Дивись, як сонечко сяє гарно, з промінчиками по деревах у квача грає, як листочки під ногами весело шелестять!» «Я йду додому, дай мені пройти! Сонечко як сонечко, нічого особливого!» «Чого ж ти, хлопчику, так говориш? Останні дні осені минають, скоро зима прийде, і сонечко з неба забере та все хмарками покриє!» «Мені без різниці!» Хлопчик обходить Андрійка та йде далі. «Ну, як хочеш, а я хотів поділитися з тобою радісним настроєм!» Андрійко рушає слідом. Зажурений хлопчик повернувся, вхопив Андрійка за низ курточки та запитав. «Почекай, який ще настрій радісний? Ти про що? Хіба не можна ділитися? Якщо можна, поділися, будь ласка!» Попросив маленький хлопчик щиро. Він так хотів побачити цей радісний настрій. Андрійко щиро усміхнувся і підійшов у притул до хлопчика. «Простягни ручки, хлопчику!» Андрійко витягнув з кишені курточки те, що так міцно тримав, і поставив щось маленькому хлопчику на долоню. «Тримай! Це твій хороший настрій! Бережи його і не загуби!» Хлопчик подивився на маленький камінець і не міг зрозуміти, навіщо він йому, гладенький і маленький, він лежав на його долонці. «Навіщо мені камінець? Це ж не настрій!» сказав маленький хлопчик, посміхаючись. Його личко світилося радістю. «Ось бачиш, ти кажеш, що це лише камінець, а ти он, усміхаєшся. І уже це говорить про те, що камінець непростий». Маленький хлопчик на мить замислився, стиснув камінець у руках і, підскакуючи, побіг додому. Він заледве встиг прокричати Андрійкові радісне «Дякую!», бо дуже поспішав поділитися з друзями своїм подарунком. А наш Андрійко також не барився. Із землі він дещо підняв і з усміхненим обличчям додому поспішав, а у долоні знову щось міцно стискав. Thank you.